Заяче сало. Українська народна казка. Якось одного разу їхав пан із кучером Петром у далеку дорогу. Їхали вони мовчки, та ця тиша набридла, бо дорога далека. Пан і надумав поговорити. У цей час на дорозі показався заєць. От пан і почав свою розмову із зайця. «От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я їх із далекої чужини привіз. Одного разу я зібрався на полювання, узяв із собою чоловік з 15 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки пух та пух. Тоді я набив їх десятків зо три, а одного забив, то такого величезного більшого за барана. Ну а коли здер з нього шкуру, то було більше як пів пуда сала. От такі в мене зайці». Слухав, слухав Петро, а потім і каже: «От за цим лісом річка буде, а через неї міст, що під брехунами тріщить і ламається». Почув це пан і каже: «Та ти мене слухай, Петро, отож я й кажу, які зайці бувають. Звичайно, в нього пів пуда сала то не було, а так фунтів із 12. Звісно, заєць є заєць», – каже Петро. Їдуть собі далі, а пан знову до Петра: «А що, Петро, чи скоро вже той місток буде?» «Та скоро вже, пане, скоро», – каже Петро. «Так от я й кажу, Петро», – продовжує пан. «Мабуть, що на тому зайцеві і 12 фунтів сала не було, так приблизно фунтів 5-6 і не більше». «Хай буде й так», – каже Петро, – «мені однаково». Проїхали ще трохи, а пан не може всидіти на місці, та й знову каже: «Петро, а чи скоро вже той міст буде?» «Так, скоро, пане, ось-ось тільки з лісочка вийдемо. Ой, каже пана, знаєш, на тому зайцеві й зовсім сала не було. Ти й сам знаєш, яке на зайцеві сало?» «Та звісно», каже Петро, «заєць він і є заєць». Виїхали з лісочка, а пан і питає: «А де ж, Петро, той міст, що під брехнею тріщить і ламається?» «Де-де, пане», каже Петро, «став так само, як заяче сало, про яке ви розказували. От так і виводять брехунів на чисту воду».